щасливий повернутися до Львову. Що з приводу команди, також дуже задоволений те, що я побачив в клубу. Великі задачі, амбіції. Для мене це виклики. Я хочу бути частиною цього клубу і своїм досвідом, і своєю грою, в першу чергу, допомогти і дібратися до того, чого вони задумали. Емоції положительні, це тут в рухі робиться дуже перспективний проєкт. Якби тут всі умови для футболіста, щоб прогресувати. Так що мені тут все подобається. Слідив за рухом. В принципі, команда молода, ну, перспективна, швидко дуже розвивається. І всі ребята хороші, ну, прийняли нормально. Ну, я ще поки молодний в команді, так що в ближайшому будущем будемо налагоджувати зв'язку. Новий крок, скажімо так, для мене, для моєї кар'єри, це новий рівень. Дуже хотів, мріяв попасти в прем'єр-лігу і радий, що це сталося саме зараз. Досить цікаві тренування, були вже тактичні завдання, якби відпрацьовували, готувалися до гри. Мій тренер колись мені сказав, от будете колись добре грати, і ви попадете в таку команду, як Рух. І от з плином 5 років таке здійснилося. Є нові моменти в плані футболу, тобто з кожним днем стараємося розвиватися і прогресувати. У нас 70% 80 футболістів виступало зараз в першій лізі, і ми даємо їм шанси, розуміємо, що вони пройшли великий шлях з нами, і вони це заслужили своєю грою, там, відданістю клубу. Федорчук та там, Парамонов – це відомі футболісти зараз до українського чемпіонату. Бойчук та Кухарук – це ті футболісти, які стукають, можна сказати, дуже голосно в прем'єр-лігу, і ми цей шанс дамо.